Маленька Олеся не розуміла, чому так безутішно riдають люди у їхній хаті, на подвір'ї і навіть за воротами, які відчинені на вулиці. Чому мама не пояснить їй, де тато? Адже вони збиралися поїхати на море, як і минулого року. Татко навіть купив їй нові шльопанці і капелюшок рожевого кольору. То де ж він затримався? І чому так багато у них вінків і квітів? Маленька Олеся витягувала квіти з вінків і плела віночок на свою голівку. Враз хтось наблизився до неї, відібрав квіти і вструмив назад у вінки. Дівчинка підняла очі і побачила їхню сусідку, тітку Наталю, мамину подругу. «Не рухай вінків, Олесю, це останні квіти для твого татка. Ось його мають привезти. Бачиш, скільки людей зібралось його зустрічати? Хорошою людиною він був. Як жаль, що не вижив у тій жахливій аварії». На очах Наталі виступили сльози. Заплакала і Олеся. Її маленьке серце і дитяча свідомість дали зрозуміти. Сталася біда. До домовини її не підпускали. Надто понівечене тіло було у батька. З усього, що Олеся згодом могла згадати, це було закосичене квітами і кущами кладовище, істеричний крик мами і холодні вологі руки дядька Миколи, який був частим гостем у їхньому домі і добрим другом тата. Він не відпускав її руки. А коли Олеся втомлювалася йти довгою дорогою до кладовища, брав її на руки. З того дня, як поховали тата, Олеся довго не бачила Миколу у їхньому домі. З'явився він тоді, як Олеся уже перейшла до 3 класу. Вони з мамою покликали її і сповістили, що тепер дядько Микола буде проживати з ними. Спочатку мати нічого не мала проти, коли донька за звичкою кликала його дядьком Миколою. Але коли у матері заокруглився живіт, сказала: «Віднині маєш кликати його тато, розумієш?» Олеся не розуміла. Який він їй тато? Вона добре пам'ятала свого батька. Згодом хрещена розповіла їй, що після аварії лікарі намагалися його врятувати. Навіть оголосили про те, що потрібні донори. Але навіть великі кошти не врятували його. Важко мамі було б одній. Ти вже майже доросла і маєш зрозуміти. Мама досі в кредитах сидить, які брала на лікування тата, казала хрещена Наталя. Олеся гарно вчилася, була гордістю школи, бо дуже гарно співала, привозила з різноманітних конкурсів призові місця. Але мати категорично була проти того, щоб донька кудись вступала. У неї народилась від Миколи донька, і вся увага матері була прикута до немовляти. Олесі ж вона підшукала роботу прибиральницею у клубі. Тут не мішки таскати, робота у приміщенні, чого ще треба? Працюючи прибиральницею, Олеся ще й співала у хорі. Була солісткою жіночого ансамблю. Усі хвалили дівчину, тільки не мама. Вона боялася успіхів доньки. Хвилювалася, що ці успіхи заберуть Олесю з дому, де вона була дуже потрібною. Ще б пак. І гроші до сімейного бюджету давала, і про сестричку турбувалась. На городі, господарці теж вона перша. Якось її за прибиранням застав завклубом Андрій Іванович. Відібрав від неї швабру, попросив вислухати. «Отак дивлюсь на тебе, Олесю, і серце крається. Доки ти будеш шваброю крутити? Дам тобі рекомендацію хорошу, направлення і вступай за покликанням, куди душа забажає. Ти ж вроджена артистка. Що скажеш? Погоджуйся». Розпашіла, збуджена від хорошої новини, Олеся побігла додому.
скоренько розповідала про похвалу свого керівника, про його пропозицію і попросила маму допомогти їй вибрати навчальний заклад. Мати поблідла. Олеся не розуміла. Хіба вона не рада за неї? Адже колись на могилі тата поклялась виховати доньку так, щоб там, на небі, він гордився нею. Не встигла Олеся про це спитати у мами, як звідкілясь взявся відчим. Став тормосити її за плечі, кричати: «Артисткою захотілось бути? Ні за що!» Олеся стала виривати з його сильних рук, але він не відпускав. Кричав їй просто в обличчя: «У нас менша артистка підростає. 2 артисток мені не треба. Попробуй ще раз нагадати про це». Де взялися сили в Олесі відштовхнути Миколу і закричати: «Ти не батько мені, ти мені ніхто, і не маєш права життям моїм керувати, чуєш?» Відчим витріщив на неї розлючені очі. «Та якби не я, не було б у вас нічого. Матір в боргах потопала, коли рятувала твого татуся. В кредит великий влізла. Хто виправив ситуацію? Хто борги ваші сплатив? Годував тебе, усе до школи купляв, на конкурси посилав. Я це робив, чуєш? Я! І тепер ти переді мною в боргу. Навіть дім цей уже мій. Глянь в документи». Він попрямував до шафи, витягнув якісь папери, став тицяти ними перед очима Олесі. «Бачиш, цей дім давно мій. Ти гадаєш, я такий дурень, щоб не застрахувати себе? Задарма кредити ваші гасити? Я тут хазяїн. Захочу, можу вигнати тебе навіть зараз». Він кричав, як божевільний. Замахнувся на Олесю, яка не могла повірити почутому. Виходить, що хата, яку батько побудував, має тепер іншого власника? Але чому ж тоді мама про це нічого їй не сказала? Як вона могла? «Це правда? Скажи!» З очима повними сліз Олеся встала перед матір'ю, яка мов оніміла, і навіть словом не захистила доньку. «Так, це правда. Іншого виходу я не мала. Мусиш тепер слухатись батька», – мовила матір понуро. «Батька? Та якого батька? Ти нічого не плутаєш, мамо? Ненавиджу! Обох вас ненавиджу!» – заридала Олеся. Між нею і матір'ю виросла кремезна постать Миколи. «Ти чому до матері кричиш? Сестричку злякаєш! Геть з мого дому!» Він відчинив двері. На дворі було темно, і падав густий дощ, коли Олеся йшла з дому. Вона не знала, куди мала йти, де їй подітися. Йшла навмання через городи, луг, вийшла на якусь дорогу. Раз по раз вона злякано озиралась. Їй здавалось, що відчим біжить за нею. Вчувалися його страшні слова. «Тепер я власник дому. Показати папери. Вчитися вона надумала. Не хочеш мити підлогу, йди працювати у колгосп. Там дипломів не треба». Сльози заливали Олесі обличчя. В грудях пекло і стискало, а вона йшла і йшла. Минуло якесь перехрестя і вже не могла зорієнтуватись, скільки часу йде і куди. Як побачила маленький вогник біля якогось будиночка і пішла на нього. «Хто там?» – почула у темряві чоловічий голос. На неї війнуло запахом цигарок. Від хвилювання Олеся не могла нічого пояснити. Вона вся промокла і тремтіла від холоду. Попросила пустити її в будиночок. «Благаю, пустіть мене, мені нікуди йти. У мене більше немає дому. Відчим забрав, вигнав на вулицю», – заледве вимовила Олеся.
Що ж, заходь, а там розберемося, відповів незнайомець. Звали його Денис. Разом із земляками уже не вперше він приїжджав сюди на збір урожаю із Закарпаття. Спеціально для заробітчан керівник господарства і побудував невелике помешкання. Олеся чула шепіт чоловіків за стінкою, але, зігрівшись, швиденько заснула. Коли прокинулась, нікого вже не було. Дівчина знітилась. Що робити? Вийшла на двір, оглянулася навкруги, але не могла збагнути, яке це село. Повертатися додому не хотіла. О ні, тільки не це. Перед очима й досі виднілося розлючене обличчя відчима, його страшні очі. Її дуже боліла голова. Усе тіло було наче не її, важке, безладне. Розуміла, слід заспокоїтись, взяти себе в руки. Вона вирішила дочекатися хлопців. Стала наводити порядок. До блиску витерла дзеркало, де вони голилися, помила посуд, позастеляла. Знайшла борошно, картоплю, інші продукти і взялася ліпити вареники. Такі, як удома, акуратні, з косичкою. Дуже хвилювалася, як сприймуть хлопці те, що вона й досі тут. Мабуть, навмисне залишили ключ на видному місці, а біля порога відро. Поївши, сама почула чоловічі голоси. Давно ми не їли такої смакоти. Це наша мрія, домашні вареники. І як тобі, Олесю, вдалося зварити їх на малій електроплитці? Попелюшка, захоплено мовив Денис. Смачно наминав вареники разом зі своїми друзями, які теж прихвалювали і вареники, і Олесю. Денис запропонував відвезти Олесю додому. Не жити ж їй тут, серед 4 чоловіків. Олеся підняла на нього благальні очі, впала на коліна. Не проганяйте мене, хоч деякий час поживу з вами. А спати і надалі буду в комірчині, мені там добре, побачите, я у нагоді вам стану. Варити, прибирати буду, шити добре вмію, якщо комусь треба, заголосила. Виявилося, що в ту ніч вона пройшла 16 кілометрів і в цьому селі ще ніколи не була. У мирі і злагоді минали дні. Чоловіки поступово звикли до дівчини. Жартували, кого ж з них вона обере нареченим. Тепер, після роботи, вони могли відпочити, адже всю роботу у будиночку взяла на себе Олеся. А як смачно вона готувала! Особливо старалась заради Дениса, який останнім часом чомусь приходив з роботи швидше, ніж друзі. Одного разу зайшов до неї у комірчину, коли Олеся придрімала. Сів на краю її постелі. Вона почула теплий дотик його долонь і губи, соковиті, гарячі на своїх устах. «Що ти робиш, Денисе?» Вона хотіла зіп'ястися на ноги, але якась невідома сила ніби приклеїла її до ліжка. Ще ніколи ніхто не говорив їй таких чарівних слів, не пестив так ніжно, лагідно, як Денис. Олеся була на 7-му небі від щастя. Стала з нетерпінням чекати його з роботи, щоб смачно нагодувати, випрати його одяг. Вона уже не уявляла свого життя без Дениса. В думках мріяла про своє подальше життя з коханим. Він неодмінно забере її з собою на Закарпаття. Вона давно мріяла побачити високі гори, сизі ялиці, буде йому вірною дружиною, а його батькам доброю донькою. Вони ніколи не дорікнуть Денису, що повернувся додому з невісткою. Коли зрозуміла, що вагітна, розгубилася, а потім заспокоїла себе. У неї ж є Денис, такий добрий, щирий, співчутливий. Коли виїжджає з друзями в місто за продуктами, неодмінно привозить для неї смаколики. Плаття, піжаму, тапочки їй купив. Адже, втікаючи з дому, нічого з собою не прихопила.
Денис обіцяв нині знову швидше прийти, щоб вони довше побули наодинці. І вона скаже йому про дитину. Була впевнена, він зрадіє такій новині. Однак, вислухавши Олесю, Денис вмить спаленів. Що вона собі нафантазувала? Яка дитина? Навіщо вона йому? Йому скоро слід додому повертатися. Сезон збору урожаю минає, а вдома чекає його наречена, яку він давно кохає, а вона його. Олесю ніби обдали кип'ятком. Наречена? А хто ж тоді для тебе я? Ти ж чудово знаєш, що ця дитина твоя. Денис витріщив розлючені очі. О, як в цю мить він нагадав їй ненависний погляд її відчима. Ти просто приблуда, чуєш? Приблуда, яка сама напросилася пожити тут. Я тебе не кликав сюди. Пожалів на свою голову. А тепер дитину мені пришиваєш? Звідки мені знати, що вона моя? Він відкрив двері і закричав. Йди, звідки прийшла, щоб твого духу тут не було. Олеся впала перед ним на коліна, як в ту ніч, коли просилася за поріг їхнього будиночка. А тепер благала ще хоча б на деякий час залишитись тут. Але Денис і слухати не хотів. Нікчема! Хочеш осоромити мене перед хлопцями? Пішла геть! Він виштовхнув Олесю за поріг. Боже милосердний! Вона ніколи не була такою нещасною і нікому не потрібною. Навіть матір, найрідніша людина, не шукала її. Як вона так може? Що скаже татові, коли прийде на його могилу? Ой, як захотілося Олесі до тата! Там, де немає ні страху, ні болю. Вона йшла незнайомим селом, як примара, і як тоді, у ту страшну ніч, коли втікала з дому, тепер знову не знала, куди має йти. Он іде якась жіночка, зараз запитає її, де знаходиться автобусна, попросить грошей на квиток. Боже милостивий, до чого вона докотилася? І це за те, що щиро покохала? Чи за те, що бажала, як її інші подруги, піти вчитися? Їй стає млосно, чомусь двоїться в очах. Потім з'являються темні плями, і вона летить у порожнечу. Прийшовши до тями, Олеся побачила перед собою обличчя старенької жінки. Ольга, так звали її, спитала, як вона себе почуває. Звідки взялася в їх селі? Що болить у тебе, дитинко? Чомусь ти надто бліда і сльози в очах. Заварю тобі м'ятного чаю, він заспокоїть, і поїсти тобі треба. Саме курячий бульйон зварила. Свіженький, ароматний, з домашньою локшиною. А потім поговоримо, розкажеш усе, як є, приповідала Ольга, сильно перейнявшись Олесею. Вони проговорили до опівночі. Олеся нічого не втаїла. Ні те, як стала зайвою у рідному домі, ні про дитину. Не знаю, пані Олю, що робити маю. Повернулася б на роботу в клуб, але там же точно прийняли когось на моє місце. Могла б і ночувати там. Але слухи дійдуть до відчима, скандал буде. Боюсь знову відчути його сильні кулаки. За дитину боюсь, розумієте? Олеся заплакала. Ольга пригорнула її до себе, мов рідну. Небеса послали мені тебе, дитино. Хочеш, залишайся у мене. Я так втомилась від самотності. Вона пильно вдивлялась в обличчя Олесі. Ти дуже схожа на мою донечку, покійну Тетянку. 20-річною її забрав до себе Господь. Через півроку не стало й мого чоловіка. Не зміг пережити смерть нашої донечки. Краще б і я пішла до Тетянки.
і живу одна. Ось уже 30 літ, сумно сказала Ольга. На ранок Олеся трішки заспокоїлася. Дякувала Богу, що Ольга прихистила її. Буде дбати про її старість, допомагатиме в усьому. Роботи вона не боїться ніякої. Пиріжків нині напече, тюль випере, подвір'я замете. Одного разу за вечерею Ольга порадила ще раз піти до Дениса. Може, спам'ятався і вже шкодує про свій вчинок, але не знає, де її знайти. Олеся вагалася. Не знала, чи варто слухати Ольгу, але жінка наполягала. Про дитину подумай, їй батько потрібен. Знала б Олеся, якою буде її зустріч з Денисом. В нього ніби біс вселився. Назвав її безсоромною, гулящою, розпусною. Олеся не знає й сама, як у неї вихопилися слова. «Та щоб із тебе стільки крові стекло, як сліз з моїх очей!» сказала і сама злякалася своїх слів. Це був її останній візит до Дениса. «Не плач, це я винна. Не треба було посилати тебе туди. Я хотіла як краще. Нічого, вигодуємо дитя», – заспокоювала її Ольга. Чужа, випадкова людина, що стала рідною. Однієї ночі в Олесі почалися перейми. Вона заледве вийшла на подвір'я, сіла на лавочку і важко застогнала. Гадала, вона покерує цим процесом і зачекає до рання. Не хотіла тривожити Ольгу, яка й так старається для неї. Та коли біль став нестерпним, покликала стареньку. Ольга не відразу зрозуміла, звідки йде крик. Стала шукати її по хаті, а коли побачила, що Олеся сидить на лавці, корчачись від болю, заголосила. «Потерпи, рідненька, чому ж ти скоріше мене не покликала? Де взялися у неї сили бігти у другий кінець села до сільської фельдшерки?» Дівчинка народилась здоровенькою, чорнявою. Домінували татові гени. Ольга так і сказала. До тата вдалася. Так робить Господь, аби довести таким зрадникам, що дитина їхня. На честь своєї хазяйки Олеся назвала дівчинку Ольгою. Фельдшерка Оксана і сусід Михайло стали хрещеними батьками Оленці. Олеся була щаслива, що тепер буде мати для кого жити. Раділа і стара Ольга, що молитви про її самотність почув Бог і подарував родинне щастя. В Олесі вона бачила покійну донечку, всім серцем притулилась до неї. Одного ранку несподіваний стукіт у вікно порушив їхню тишину. Розбудив Оленьку. «Хто б це так зрання?» – стрепенулась Олеся. Заглянула у вікно і побачила свою маму. Але чому вона тут? Нарешті згадала, що у неї є донька? Мати гукнула відчинити їй. Поклала подаруночки біля колиски. Стала вибачатися, що раніше не шукала її. Мовляв, вона знову народжувала. Пізні пологи пройшли з ускладненнями, і вона важко хворіла. «Давай поїдемо додому, Олесю. Там тебе чекає сестричка і маленький братик. Обіцяю, більше ніхто не скривдить тебе», – крізь сльози просила матір. Але Олеся була категоричною. «Мені тепер є для кого жити, а ще Ольга хворіє. Не можу я залишити її. У тяжку годину вона замінила мені матір», – сказала. Справжньою красунею виростала Оля, а сили Ольги згасали. Вона жменями пила знеболюючи, але лягати в лікарню відмовлялась. «Померти все одно треба, ніхто ще від смерті не відкупився. Мене там чекають чоловік і донечка», – казала. Одного разу покликала нотаріуса. Заповіла на Олесю все своє майно. Це дуже обурило сусідів і подруг Ольги.
Мовляв, в якійсь пройдисвітці хата задарма попадеться. Могла б і про них подумати. Ольга спаленіла. Якщо з добрим серцем не хочете навідувати мене, то зі злим не треба. Смерть Ольги Олеся пережила важко, ніби рідна людина пішла з дому. Їй так бракувало її поради, розради, розуміння. Як могла, давала собі раду з дитиною. Хлопці із Закарпаття і надалі приїжджали у їх радгосп, але Дениса серед них не було. Олеся намагалася не думати про нього, заглушити душевний неспокій. Але мала Олечка щоразу нагадувала, адже була викопаною копією свого батька. Літа котилися, мов з горба. Оля виросла, закінчила економічний виш, знайшла свою долю. Олеся не могла нахвалитися зятем. Добрий, працьовитий, непитущий. Та іноді ставало сумно на серці, що постаріла, що все життя без чоловічого плеча. Не раз Оля запитувала, хто її батько, але згодом, зрозумівши, що це занадто болюча тема для матері, перестала запитувати. «Ти, Олесю, сама обрала собі таку долю», – дорікала їй не раз подруга Софія, голова профспілки у фірмі, де Олеся також працювала. Якось Соня запропонувала їй путівку в санаторій, яка горіла. «На суглоби жалієшся, і синці в тебе під очима. Їдь, не сумнівайся. Оля виросла, що тебе не пускає?» – переконувала. «Сама не знаю, ніколи не була в таких місцях. Не люблю я тих аналізів, процедур, лікарняного режиму», – все ще сумнівалася Олеся. Софія наполягала. «У санаторії усе по-іншому, ти ж ніде ніколи не була. А може, ця поїздка змінить твою долю? Таке теж буває, Олесечко». Олеся швидко адаптувалася в гарній просторій палаті з видом на великий парк. І сусідка з палати сподобалась їй, щебетлива, проста, Іриною назвалася. Щодня після вечері вони разом виходили погуляти в парк. Повітря тут чисте, пахне хвоєю. А нині Ірина прихворіла, і Олеся вийшла сама. Замилувалася білочкою, що наминала шишку просто на лавочці. «Тут білки звиклі до людей і не бояться їх», – почула голос за спиною. Оглянулася і побачила високого сивочолого чоловіка на милицях. Вони розговорилися. Про політику, непросту ситуацію в країні, високі ціни, про те, які процедури проходять. Чоловік чомусь намагався дивитись їй у вічі, і це бентежило жінку. Вона почала думати про нього. У палаті зловила себе на думці, що не проти ще раз зустрітися з цим чоловіком. Він цікавий співрозмовник, з ним швидко зійшов вечір. Їй здалося, що вона уже десь бачила його. Але чоловік чомусь уникав розмов про минуле. Олеся відчувала, що є якась таємниця в його минулому, про яку він не хоче розповідати. Вона взагалі була дуже делікатною у знайомстві з чоловіками. І після всього, що пережила, навіть побоювалась їх. Попадались їй прихильники, але чомусь ніхто не зміг знайти стежки до її серця. Тому й дорікала їй подруга Соня, що досі Олеся одна. Щовечора незнайомець чекав Олесю на лавочці. Насторожив її і запах його парфумів, якимсь знайомим видався. Якось вона все-таки наважилась попросити чоловіка розповісти про себе. Він ніби чекав такого запитання. З сумними нотками в голосі заговорив про те, що живе один. Батьки давно повмирали, а інвалідом він став у молодих роках. Заледве вижив, втративши багато крові після нещасного випадку. Чоловік замовк. Над його бровами засіпалися жилки.
Відчувалося, що він дуже хвилюється. Настала тиша. Олеся не хотіла порушувати її. Здогадувалася, що чоловік хоче сказати щось дуже важливе для нього, але не відважується. Та хіба вона його просить? Але він продовжив свою сповідь. Свого часу працював на пилорамі. Якось випадково потрапив ногою під електропилу. Він закотив штанину, і Олеся побачила протез. Тепер підліковує вцілілу ногу. Не вперше сюди приїжджає. Після довгої паузи він додав. Я, як ніхто інший, упевнився, за все у житті слід платити. Колись я дуже образив одну дівчину. Юною була, довірливою, а я на 10 років старший, але ж також молодий, здоровий. Втекла вона від жорстокого відчима, шукала у мене любові і захисту, завагітніла від мене, я це точно знав, бо ж невинною була. А я прогнав її, беззахисну, нещасну, з дитям під серцем. Вона з пересердя й прокляла мене, мовляв, щоб із мене стільки крові стекло, як сліз з її очей. Олеся слухала свого співбесідника і не могла повірити. Невже це Денис, батько її доньки? О Боже, що ж вона наробила? Ніколи не вірила у прокляття, хоч знала, це страшний гріх. І мимоволі згрішила сама. О, як їй зле, аж дихати важко. Спантеличена вона пішла в палату, взяла валідол. Усю ніч Олесю кидало то в жар, то в холод. Краще б нічого не розпитувала Дениса, як тепер їй жити. Зранку зателефонувала Соні і про все розповіла. Зізнайся, ти ж іще любиш його, Олесю. Чому ж тоді не призналася, хто ти? Запитала та. Увечері Олеся не застала його на їхній лавочці. Трішки зачекала, але Денис не приходив, і вона вирішила заглянути в його палату. Несміливо постукала у двері. Він не чекав гостей, самотньо сидів біля вікна. «Заходь, Олесю», – мовив тихо. Дерев'яними ногами вона наблизилась до нього. «Денисе, щороку я виглядала тебе у селі. Хотіла показати тобі нашу донечку, яка дуже схожа на тебе. Але тебе не було. І ось як нам довелося зустрітись. Благаю, прости мені за прокляття. Не думала в цю мить, що кажу. Надто сильною образа була». Ледь затинаючись від хвилювання, Денис сказав їй. «І ти прости мені, Олесю. Молодим, дурним був. Потім усе життя каявся, але кому було легше від того? Ти одна виховувала дитину, я самотнім залишився, бо наречена покинула мене після того, як я став калікою. А такий козак був. Хоч і не з першого разу, та я впізнав тебе скоріше. Тому й боявся щось розпитувати, не називав свого імені. А тепер, коли всі карти розкрито, розкажи про себе більше». Олеся дивилася на нього, сивочолого, вродливого, і їй не хотілося згадувати про сумне. Де й поділася велика образа на нього, яку таїла в серці все життя. Її очі, красиві, закохані, говорили за неї. Додому, до доньки, без Дениса звідси вона не поїде. Знала, Оля зрозуміє її, адже завжди казала, що хоче мати тата. Денис розгублено дивився на неї. Він зрозумів усе без слів. «Чи потрібен я тобі такий, Олесю? Чи маю право?» Він поклав долоню на її чоло, ніжно загорнув шовковисте волосся. «Потрібен.
дуже потрібен, Денисе. Давай будемо думати, що не було ніякого прокляття. Була тільки доля. Наша з тобою доля.